Всім привіт! І ось нарешті дійшли руки до цього класного ножа. Ножа від бренду CMB. Це Predator версія 2. Перша версія трохи відрізнялась матеріалом клінка. Це друга, і мені здається, що це краща версія. Ну, це подивимось далі. Ніж приїхав до мене десь 1,5-2 місяці тому. Вже його поносив. Не скажу, що багато використовував, але класний ніж. Особливо коли тримаєш його в руці, він доволі зручний. Але основне таке відчуття – це відчуття надійності. Скажімо так, назва Predator, да, ну, от, відповідає ножу, бо тримаючи в руках віє такою надійністю, міцю цього ножа. Так, давайте по характеристиках пройдемось і поговоримо. Загальна довжина ножа 200 мм, довжина леза 87, довжина рукояті 113, ширина леза в самому широкому місці 30 мм. В обусі ніж 3,5. Сталь на клінку у нас 14C28N Sandvik з заявленою твердістю 58-62 по Роквеллу, як каже виробник. Є маркування самої сталі, але воно таке маленьке, що його і там не видно. Вага ножа 132 грами. У нас на рукоятці у нас дуже класна і добре оброблена мікарта. На клінку Black Wash. Гарний дрібний Black Wash. В осьовому у нас керамічні підшипники в мідній обоймі. Що ще можна сказати? Ну, як і загалом, да, і як завжди, в більшості це на руків'я у нас зроблено як бутерброд, 2 стальних лайнери, є невеличкий бекспейсер, він зроблений також з мікарти з такого ж кольору, є якісь там виїмки або углублення, але це більш декоративно, бо там за них нічого не чіпляється. Лайнери прикриті накладками, як казав, з мікарти з обох боків зеленого кольору на моїй версії. Все це зібрано на 2 стяжних винтах і на осьовому. Осьовий без якихось маркувань, просто такий гладкий і все. Замок у нас, ну, скажімо так, будемо називати типу Axis Lock, бо в кожного виробника він називається по-своєму. Працює нормально, він і не жорсткий, і не розхлябаний якийсь. Ще побачив, що в цьому ножу є отвори в лайнерах, де кріпиться пружина аксісу, для того, щоб можна було регулювати жорсткість замка. Відкривається все, як ви бачили, да, за шпиньок з 2 боків. І можна так, і можна так, або за сам замок. Все легко. Ну, осьовий підшипник це дозволяє. Кліпса у нас чорна, Black Wash. Вона не довга, така маленька, акуратна, так вона штампована, більш за середню жорсткість в неї. Сподобалось, що доволі високий підйом тут, і вона на будь-яку кишеню, там, якби там заворот не був, вона сідає добре. Кліпса у нас переставляється на обидві боки, є фрезерування під кліпсу. Тобто замок, кліпса, ніж лояльний як для правши, так і для шульги.
Багато маркувань на самому лезі або там ножі, як казав, немає, да, ні на осьовому. Єдине, що це на лезі є у нас на клинку, це логотип компанії виробника. Ну і там десь у кутку є маркування сталі. Ну, якби і все. А ще що у нас є? Ну, бачите, да, є полегшення в лайнерах. І ось у нас баланс виходить майже на підпальцевій виїмці. Я можу. Вона доволі велика, ця виїмка. Навіть не під один палець, а під два. Тому баланс нормальний. Ну і ось отак у руці він тримається. І якщо чесно кажучи, по відчуттю, коли тримаєш ніж, ну, от, є відчуття міцності, є відчуття надійності. Тому, як я казав, да, назва Predator, ну, мабуть, як найбільше до нього підходить. Це такий тактичний чорно-зелений ніж. Я намагався підібрати для порівняння щось таке саме. Ну і думаю, що в мене вийшло. Давайте ми порівняємо з деякими ножами. Так, ось покладемо по лезу. Перший у нас буде ось такий SRM. Це у нас 7228L MB2. Це остання модель, остання генерація, третя цієї моделі. Теж, ну, тут мікарта більш така сіра, але трохи схожа. По якості теж дуже гарна. Ось так. Він трохи більший. Є ось такий SRM. Якось в мене зібралось багато ножів. Це 9203 MG2. Це теж остання генерація цієї моделі, яка там доволі давно вийшла. Але вона вже оновилася до такого формату. Ось так це виглядає. Такі тактикульні, тактичні міські ножі. Так. Давайте по руків'ям ось так. Дальше по клинкам і руків'ям. Ну і ось ми бачимо, як воно виглядає. Ці ножі класні. Так, що в мене є? Є в мене такий ще грінд. Вони схожі по конструкції. Там по замку. На руків'ї в мене тут мікарта чорна. Трохи менший. Так. Ну і як завжди до порівняння мій улюблений Victorinox Spartan. Ось так. Опс. Ну і ось так. Що сказати? Ніж невеликий, міцний, гарна якість і обробки матеріалів. Ну і взагалі для мене це навіть оптимальне поєднання матеріалів в ножі. Да? Хтось скаже, що Sandvik трохи простий. На першій генерації бувала D2, але мені краще, нехай трохи простіше, але не ржавіє. Класна мікарта і по структурі, і взагалі вона класно оброблена. Механіка, підшипник мене не засмучує, а навпаки, якщо рахувати на те, що в більшості люди граються ножами, це як фіджет, як якийсь там аксесуар, то підшипник це тільки плюс, я так вважаю. Кліпса зручна, ну і не відкрився. Ось так от. Ну і загалом вийшов такий добротний, надійний ніж від компанії. І якщо вийшла друга генерація, то, мабуть, був попит на першу. Тому раджу придивитись до ножа, зайдіть на сайт виробника. Там, в принципі, багато чого є цікавого, як і бюджетні, так і преміальні моделі. Є різні кольори. Тому вибрати для себе можна, але виробник, який, в принципі,
доволі якісні ножі робить. На даний момент, на момент зйомки відео, там, ціна цього ножа була $70. Так що, а далі як може бути якісь там знижки чи щось, але він того вартий. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання.